Что за ним? Живи, Вин, живи, Вин. Померяй пульс. Я не увидел. Кидає там тебе. Терпи, брат, терпи, бо, блядь. Блядь, то ж закажи мінометку, щоб, сука, крили, блядь. Є 300! А? Біло машину! Сюди, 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 сюди. Ще є? Давай, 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 давай. Все? О, бобер, блядь. А? Бобер, шо? Все? Все, все. Мангал, мангал, я забрав 300. Начали крити касетами. Мушу уїжджати. Ще є там чи ні? Є.